В обласному центрі провели в останню путь 23-річного загиблого військовослужбовця Віталія Шубу. Немає слів, навіть серце плаче, душа, що дійсно йдуть найкращі, найкращі наші сини і доньки. Міське кладовище Луцька, що розташоване у селі Гаражджа, розширили. Докупили нову земельну ділянку. Придбана земельна ділянка площею 1,28,66 га. Це пай, який було розпайовано. На театральному майдані обласного центру почали зрізати аварійні ялинки, які всохли та не підлягають лікуванню. Вони хворі кліщами, іржою. Є рішення про видалення двох ялин сухостійних і одного каштана також сухостійного навпроти готелю «Україна». У Луцьку провели в останню путь загиблого військовослужбовця Віталія Шубу. 23-річний лучанин загинув 16 березня під час виконання бойового завдання. Зі слів Володимира Савчука, дядька загиблого, стати захисником Віталій Шуба вирішив після строкової служби. Він пішов служити, підписав контракт у 2019 році. Та й пішов воювати. Приїжджав сюди в відпуск. Останній раз бачив його виріс, так спожнів. Зростав цікавим хлопцем. Все його цікавило. Це мої добрі друзі, кума моя, його мама. Він виріс на моїх очах. Був дуже гарний хлопчик, дуже такий сміливий. Немає слів, навіть серце плаче, душа, що дійсно йдуть найкращі, найкращі наші сини і доньки. Віталій Шуба був снайпером, служив у Національній гвардії у військовій частині в Запоріжжі. Розповідає друг дитинства загиблого бійця Олег Карась. Каже, що перед повномасштабною війною захисник перебував у Маріуполі. До закінчення того терміну, що він мав вернутися назад в Запоріжжя, оставалось декілька днів, буквально 4 дні, мав 28 лютого вертатися. А 24-го почалась війна, і щодня з початку війни він виходив на зв'язок до мами своєї. Ми кожен день питались про нього. Останній раз він вийшов 12 березня. Він говорив навіть не про те, що там в нього відбувається. Він своїй мамі говорив, що повітряна тривога почалась, от ховайтесь в погреб. Вона говорить до нього, що в нас нема повітряної тривоги. Він каже, все рівно ховайтесь в погреб. Ну, він до останньої миті переживав своєю маму. Їй дуже важко, адже це був єдиний син, і в неї майже з близьких таких нікого не осталося. Попрощатися із загиблим лучанином, крім друзів та рідних, прийшли однокласники. Запитався хорошим хлопцем, не без казусів. Особисто з ним колись бились навіть. Але це третій клас був, то рахуйте, і не рахується. Спогади тільки позитивні, тільки хороші. Я ще раніше знав, що він пішов воювати в 19-му році. Я був цим здивований, чесно кажучи, тримати сильний дух. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відслужили панахиду за загиблим. Поховали Віталія Шубу на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражджа. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк. Втрати російських військ станом на 27 жовтня. Особовий склад – близько 69 220 осіб. Танки – 2631 одиниця. Бойові броньовані машини – 5364 одиниці. 1690 артилерійських систем – 379 реактивних систем залпового вогню, 192 засоби протиповітряної оборони, 271 літак, 1398 безпілотних літальних апаратів, 249 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 4078 одиниць, спеціальна техніка – 150 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збита 351 крилата ракета. Слава ЗСУ! Міське кладовище Луцька, розташоване у селі Гаражджа, розширили. Докупили нову земельну ділянку. Працівник спецкомбінату Владислав Врона каже, зараз на кладовищі орієнтовно 50 тисяч могил. Показує земельну ділянку, яку купили. Вона за парканом, біля 150-х секторів. Оце у нас головний вхід. Ось тут йде алея почесних поховань. Ось ця ділянка, то її нещодавно купили, яку будуть облаштовувати. Ми зараз стоїмо ось тут,
ну, вся загальна картина у всіх секторів. Нову територію після облаштування будуть використовувати для поховань і містяни військових, розповідає заступник директора Луцького спеціалізованого комбінату комунально-побутового обслуговування Юрій Шевчук. На даний момент місць для захоронення достатньо. В минулому році ми докупили ще порядка 1,5 гектара земельної ділянки. Алея почесних поховань була закладена в 2014 році. Після фактичного нападу росіян у 2014 році на даний момент похоронено 87 наших воїнів. Поки що площі дозволяють для захоронення, але сподіваємося, віримо, що площі не будуть використані наповну. Алея почесних поховань на міському кладовищі розташована біля центрального входу. Лучани, які проходять повз, віддають шану загиблим оборонцям України. Шану треба своїм. Вони за нас полягли, за наших діток, внук. Хай їм буде царство небесне, земля пухом, а нам життя і мир. Заходжу в капличку пом'янути, поставити свічку за наших героїв. Мама в мене тут похована. Я часто приходжу. Нову земельну ділянку придбали за 1 319 000 гривень. Це гроші з міського бюджету, розповів директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Придбана земельна ділянка площею 1,28,66 га. Це пай, який було розпайовано. Після того, коли розпалися колективні сільськогосподарські підприємства, тобто колгоспи, попередньо цієї земельної ділянки нам принаймні до кінця слідуючого року повинно вистачити. Звичайно, ми працюємо над придбанням інших земельних ділянок і розширенням кладовища. Микола Осіюк каже, за сприятливих погодних умов облаштовувати новий сектор планують з наступного тижня. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк. На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, пасажиропотік на виїзд з України не збільшився. На кордоні з Республікою Білорусь в межах області ситуація впродовж минулої доби змін не зазнала та залишається контрольованою. Жодних провокацій на лінії кордону ми не фіксували. Через пункти пропуску Ягодин та Устилуг за минулу добу прослідувало на виїзд з України 4200 осіб, на в'їзд оформили 3800 осіб. Максим Кривош, якому 26 вересня оголосили вирок за 7 статтями Кримінального кодексу, зокрема вчинення теракту, нині перебуває у Луцькому слідчому ізоляторі. Сюди він прибув у липні 2020 року, розповів Суспільному керівник закладу Андрій Гульоватий. Утриманий 5 разів порушував режим перебування у СІЗО. Після утримання розпорядження ми можемо говорити, що вирок набрав законної сили. Після чого буде направлені матеріали на розгляд комісії Західного міжнародного управління для його розподілу. І вже безпосередньо нарядом він буде направлений на визначену основу виконання покарань. Є в нього декілька порушень, 4 з них погашені, одне є зовсім свіже, жовтним місяцем він нецензурно виражався в сторону працівників адміністрації, його було притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді догани. На даний час ніяких конфліктних ситуацій не виникає, утримується в двохмісній каморі режимного корпусу. Нагадаємо, 21 липня 2020 року Максим Кривош, погрожуючи зброєю, взяв у заручники водія рейсового автобусу та 12 пасажирів. Змусив водія їхати на театральний майдан Луцька та почав стріляти в повітря. Перемовини з Кривошем тривали більше 10 годин. Потім він здався правоохоронцям. 26 вересня головуюча у справі суддя Катерина Камінська оголосила вирок. Призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання в виді 13 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, належного йому на праві власності. Початок строку відбування покарання Кривошу Максиму Степановичу обчислювати з 21 липня 2020 року. Обвинувачений сказав, що оскаржувати вирок не буде. Прокуратура теж не оскаржуватиме. Коли вирок набере законної сили, Суспільне запитало у суді спікера Луцького міськрайонного суду Андрія Подзірова. Він сказав, що прокоментує ситуацію завтра. Депутату Чернігівської районної ради і його спільнику, які допомагали чоловікам призовного віку втікати за кордон, суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави, розказала речниця Волинської прокуратури Наталія Мурахевич. Депутат, залучивши спільника, взявся вирішувати для громадянина питання про виготовлення для нього підробних свідоцтв про народження неповнолітніх дітей, що уможливило би виїзд його клієнта за кордон на територію Євросоюзу. Отримавши завдаток у 60
тисяч гривень спільники виготовили ці документи і вже під час передачі документів та отримання другого траншу 1500 доларів США їх і затримали 19 жовтня у Луцьку. Один із затриманих – це Андрій Бабич, депутат райради від забороненої партії ОПЗЖ. Інформацію підтвердили нашим колегам із Суспільного Чернігів у правоохоронних органах і депутатському корпусі райради. Нині Суспільне намагається отримати коментар захисників та готове оприлюднити їхню позицію. На театральному майдані Луцька почали зрізати аварійні дерева, які всохли та не підлягають лікуванню, розповів комунальник Аркадій Шотік. Каже, це обґрунтовано рішенням спеціальної комісії міської ради. Робота виконується по мірі можливості, коли є можливість на підприємстві, коли погодні умови дозволяють і інші. Треба провести ряд підготовчих робіт для видалення. Бачите, які умови складні, будівлі. Лучанин Юрій Казмірук спостерігає за процесом зрубу ялинок. Дерево має свій вік. Не треба за тим жаліти, все нормально йде. Хотілося б, щоб перед тим, коли таку акцію затівали, міська рада озвучила свою позицію, а наступний крок який? Еколог Олег Галета каже, аварійні дерева видаляють на підставі рішення постійно діючої профільної комісії. Торік стан дерев у центрі міста перевіряв фахівець-фітопатолог. Він обстежив, сказав, що вони хворі кліщами, іржою. Є рішення про видалення двох ялин сухостійних і одного каштана, також сухостійного, напроти готелю «Україна». Одне дерево зрізається, я вважаю, що мінімум три ми повинні посадити. Так, звичайно. Краще нову посадити. Якби вона була жива, звичайно, проти. Але натомість потрібно посадити відразу. За словами заступника начальника Луцького відділу екології, дерева видалятимуть упродовж доби. Додав, що схожий стан і у трьох ялинок на центральній площі, які щороку наряджають напередодні новорічних свят. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк. Нестандартний корпоративний одяг, яскраві світшоти одягли працівники Підгайцівського центру первинної медико-санітарної допомоги. На прийом до лікаря прийшла Ольга Бондарук із донькою Євою. Каже, що яскравий одяг персоналу центру їй сподобався. Маю трьох дітей маленьких. Я думаю, що коли вони побачили, би не так боялися, би заходити в кабінет. Я вважаю, що яскраві кольори дуже піднімають настрій. Думку Ольги підтримує і 12-річна донька Єва. Я і так не боялась лікарів білих халатів, а зараз тим більше. Моїм молодшим братам та сестрі дуже сподобається цей одяг. Директорка центру Ольга Гунько каже, вирішили, що персоналу буде комфортно, а яскраві кольори поліпшуватимуть емоційний стан як пацієнтів, особливо дітей, так і самих медиків. Вирішили подумати, як зробити роботу наших працівників комфортною, щоб було і гарно, і тепло. Іноді дітки самі знають, що якщо лікар у білому халаті, зараз буде боляче і неприємно. Тому ми вирішили розвіяти міфи і показати нашим діткам, що ходити до лікаря не страшно, і іноді навіть весело. Від медичного спецодягу білих халатів у центрі не відмовились. Для певних процесів він обов'язковий відповідно до вимог інфекційного контролю, говорить головна медсестра Катерина Годунок. Є певні вимоги до одягу, в яких проводяться маніпуляції, наприклад, профілактичні щеплення або введення ліків. Пацієнти реагують по-різному. Пацієнти старшого віку здивовані. У кольорових светрах медики працюють другий день. Поки пацієнти реагують позитивно, сказала директорка центру медико-санітарної допомоги Ольга Гунько. Раніше спецодяг медики купували за власні гроші. Цього разу світшоти придбали за кошти центру. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк. Повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.